Шановні українці, доброго ранку! Доповідаю про плани роботи гуманітарних коридорів на сьогодні, 3 квітня 2022 року. Ми продовжуємо роботу по евакуації людей гуманітарними коридорами з Маріуполя до Запоріжжя. Зараз під Бердянськом знаходяться 17 автобусів: 10 для евакуації маріупольців і місцевих мешканців з міста Бердянськ. Якщо автобуси не пропустять проїхати в місто, ми просимо людей вийти до блокпосту на в'їзді до міста. Там вони вас чекатимуть. Сім автобусів спробують проїхати ближче до Маріуполя у супроводі Міжнародного комітету Червоного Христа. Також коридором з Маріуполя до Запоріжжя можна їхати власним автотранспортом. На сьогодні ми плануємо евакуацію людей з міст Северодонецьк, Попасна, Лисичанськ, Рубіжне та селища Нижні Луганської області. Щоб розпочати, чекаємо на режим припинення вогню з боку окупантів. Вчора після звільнення території Київської області від окупантів ми дізналися про вбивство старости села Мотижин Ольги Сухенко. Вона, на жаль, була вбита в полоні російськими нелюдами. Це є військовим злочином. Винні обов'язково будуть покарані відповідно до міжнародного гуманітарного права. Станом на сьогодні в полоні перебуває 11 голів місцевих громад з Київської, Херсонської, Харківської, Запорізької, Миколаївської та Донецької областей. Ми інформуємо про них, як і про інших зниклих цивільних громадян, міжнародний комітет Червоного Христа, ООН, всі можливі організації і закликаємо всіх. Від кого це залежить, ні, ми вимагаємо від всіх, від кого це залежить, зробити все можливе, щоб наші цивільні, наші мери міст, наші священники, журналісти, активісти були визволені. Їх незаконно отримують, їх насильницьки утримують, і вони мають право на те, щоб за них боролися. Ми це робимо і закликаємо робити це інших. Також ми продовжуємо перемовини. Для звільнення усіх цивільних в рамках обміну військовополоненими всі працюємо. За нами правда, з нами Бог. Бережімо себе і Україну. До вечора.